Боси – це про впевненість, про жіночність. Вони роблять неймовірний зовнішній вигляд. Наразі жінки мають дуже багато обов'язків та справ і в той же час мають виглядати неперевершено. Є перукарі, барбери, майстри зачісок, а Ліля Козоріс – професійна брейдерка. Вона займається плетінням косичок. Я не мию волосся, не стригу, не фарбую, тільки зачіски і тільки з косичок. Професія ця не нова, але вона дуже швидко популяризується та набирає обертів у всьому світі. Ліля вперше випробувала себе у цьому ремеслі 3 роки тому, вдома, у Мирнограді. Після декретної відпустки, коли син пішов до дитячого садочка, з'явився вільний час, і молода матуся почала вчитися плетінню косичок. Тоді вона і не уявляла, що брейдинг стане її професією, та ще й за кордоном. Рішення про переїзд було прийняти морально дуже важко. Але на той момент, коли ти в невідомості, що буде далі, його потрібно було прийняти дуже швидко. В першу чергу я мама, і для своєї дитини я бажаю мирного майбутнього. Я не хотіла, щоб він чув всі ці вибухи та був в небезпеці. У березні 22-го року Ліля з сином переїхали до Анталії. В Туреччині жінка удосконалила свої навички, а завдяки сарафанному радіо знайшла своїх перших клієнток. Працюю я в основному з нашими дівчатами з України, тому мовного бар'єру я не маю. Але згодом до мене стали звертатися і місцеві дівчата, і тут, так, потрібно трошки знати турецьку мову. І поки син відвідує місцевий дитячий садочок, його мама займається улюбленою справою – створює красу, дарує впевненість представницям прекрасної половини. Мої клієнти мені довіряють. Та ось усю цю відповідальність за те, що ми сьогодні будемо робити на її голові, перекладають на мене. А я вже коли бачу волосся, особливості тієї чи іншої голови, форму обличчя, роблю той чи інший візерунок та зачіску. Сьогодні Лілія не просто досвідчена талановита майстриня. Вона визнана однією з кращих брейдерок світу. В лютому цього року почалася онлайн-реєстрація. Я завантажила на сайт усі ті роботи, які я хотіла би, щоб вони приймали участь у конкурсі, на американський сайт. Також я заповнила анкету, де вказала усі свої персональні дані та чекала на результати, які були опубліковані, мабуть, через 4 місяці. І моя робота увійшла в 100 кращих робіт серед 2500. І я єдиний майстер, який публікувався від України. З-поміж більше 2000 учасників з різних куточків світу Ліля увійшла в сотню кращих. І зараз мріє, щоб закінчилась війна, вони з сином повернулись в Україну, і вдома вона почала розвивати свій улюблений брейдинг.